Вони розумні, талановиті та креативні. І, незважаючи на юний вік, по-дорослому замислюються, як зробити життя своєї школи, міста чи села кращим. У Куп'янську змагалися за перемогу фіналісти конкурсу «Познайомся з народним депутатом свого округу», що проходив під патронатом народного депутата України, президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука. Ми ищемо сьогодні такі форми, які б дозволяли дітям розкритися, так, і давали їм можливість почувствовати свою причастність в государственной жизни. Они осознают себя, что они могут влиять завтра на будущее нашей страны. Перші тури конкурсу відбулися іще наприкінці минулого року у школах Борівщини, Ізюмщини, Куп'янщини та Шевченківщини. Діти презентували власні проекти, спрямовані на вирішення конкретних соціально-економічних питань свого рідного краю. Проекти розроблялися на базі законотворчих ініціатив народного депутата України Віктора Остапчука. У нас проект називається «Відродження сільської місцевості». Треба інвесторів закликати, щоб був розцвіт села, тобто створювати якісь кооперативи, можливо, якісь нові робочі місця влаштовувати, щоб люди були у них зацікавлені залишитися в селі. Цей проект стосується переробки твердих бытових відходів, він може дати багато преимуществ. Цей проект по сроки спеціального заводу по переробці твердих бытових відходів. Його преимуществом є модульна система, тобто його можна вводити по модулям для уменьшення затрат. У фіналі за перемогу змагалися 6 команд. Визначити кращих було непросто. Усі роботи цікаві і заслуговують на увагу, визнає голова журі Олександр Сидоренко. Діти підкупають емоційністю, щирістю і своїм бажанням перетворити свій край. От перше. Друге враження те, що всі ці діти, весь цей регіон чітко розуміють ініціативи народного депутата, що вони в такій спайці працюють з ними, що це просто, чесно кажучи, вміляє. Подарунки переможцям конкурсу – планшетні комп'ютери, електронні книги та MP4-плеєри. Народний депутат України Віктор Остапчук пообіцяв, що сприятиме утіленню у життя більш цікавих проєктів. Та поділився ідеями організувати для найактивніших школярів округу екскурсію до Верховної Ради та на міжнародну виставку новітньої транспортної техніки «Інотранс» до Берліну. Я гадаю, що треба, щоб підняти наше село і взагалі села на Україні, треба хапатися за всі можливі варіанти. Це буде поштовх для нашого села, новий крок, і село розквітне і стане таким же ж привабливим, як і в ті часи давнину. Я підготувала проект. Аналіз законопроекту, тобто Віктора Миколаєвича, про надання якби допомоги молодим студентам, які надійшли до села, так, щоб їм надавалося житло, тому що це зараз дуже велика проблема. Я прийшла до висновку, що після цього законопроекту впровадження село буде розвиватися, вийде на вищий рівень за економікою, освітою та медициною. Перше місце здобув проєкт розвитку зеленого туризму, який презентували школярі Назар Зогоруйко та Дмитро Раков із села Червоний Оскіл Ізюмського району. Друге місце журі віддало школярам села Глушківка Куп'янського району Катерині Гончаровій та Катерині Кириловій із проєктом «Відродження та розвиток сільської місцевості». Підтримці молодих спеціалістів на селі був присвячений проєкт восьмикласниці Оксани Посипайко із Піскорадківської школи Борівського району. Я зрозумів, що дітям треба давати взрослі впечатлення. Чтобы дети пришли, посмотрели Верховную Раду, посмотрели, в каких условиях мы работаем, посмотреть вообще там многие вещи. Так? И пусть дети сегодня поедут на выставку, посмотрят. Это тоже для них будет интересно со всех точек зрения. Поэтому я думаю, что сегодня очень много таких, знаете, нестандартных, может быть, шагов, может быть, так, но которые диктуют жизнь. Цього ж дня у Куп'янську під егідою громадської спілки «Соціальний рух поваги» проходив іще один дитячий турнір – футбольний. Змагалися команди дівчат із Борівського, Ізюмського, Куп'янського та Шевченківського районів. Чемпіоном турніру стала команда з Борівщини із символічною назвою «Вікторія». Ми боролися дуже насичено. Першу ігру виграли, вторую теж. От в третій грі дуже сильно боролися. Віктор Ніколаєвич дуже-дуже багато допомагає. Слышимо, в одному місці площадку сделали, в другом месте, в нашем районе много детских площадок поделано. Постоянно соревнования проводятся по многим видам спорта. Волейбол, баскетбол, мини-футбол, шахматы, теннис. Усі юні футболістки, учасниці турніру, отримали подарунки від президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука. Головний приз – сертифікат на відпочинок в одному з найкращих дитячих оздоровчих таборів України «Сонячний».